11:15 за Києвом. Програма «Опорі» продовжує «Живе етер» на четвертому. І зараз до головних новин цієї години. У порт Одеси зайшов американський ракетний есмінець «Рос». Про прибуття корабля повідомляє місцеве видання «Думская». Там зазначають, есмінець успішно пришвартувався попри густий туман. «Рос» зайшов в акваторію Чорного моря 15 грудня. Від початку року це 15-ті відвідини Одеси військовим кораблем НАТО. Розгляд апеляції у справи нацгвардійця Віталія Маркова відбудеться у травні або червні 2020 року. Про це повідомив посол України в Італії Євген Перелигін в інтерв'ю для «Укрінформу». Дипломат зазначив, процедуру визначать у середині січня, оберуть двох суддів і шістьох присяжних. Я нагадаю, у липні суд італійського міста Павія визнав українця винним у вбивстві фотографа Андреа Рокеллі. Маркову призначили 24 роки ув'язнення. Збирали дані про дислокацію українських підрозділів. Суд виніс вироки двом жителям Луганщини, поплічникам російських найманців. Як повідомляють у СБУ, чоловіків викрала контррозвідка. В одного із них під час обшуку знайшли вибухівку, тротилові шашки та гранату. Зловмисників засудили на 3-5 років позбавлення волі відповідно. Обстежили майже 2 гектари місцевості. Піротехніки ДСНС продовжують розмінування на прифронтовому Донбасі. Протягом минулої доби роботи проводили у Станично-Луганському та Попаснянському районах Луганщини. Вилучили та знешкодили 15 боєприпасів, зокрема 8 артилерійських снарядів і 6 гранат. Українці зможуть мати по 2 паспорти. Володимир Зеленський подав до парламенту законопроект, який має узаконити біпатризм у нашій країні. Як повідомив керівник Державної міграційної служби Максим Соколюк, планують дозволити отримувати український паспорт, при цьому не обов'язково відмовлятися від громадянства іншої країни. Також пропонують розширити коло осіб, які мають підстави для набуття громадянства України за територіальним походженням та переглянути підстави для втрати громадянства України. Про таку ініціативу українська влада говорила ще з жовтня. Нині очікують рішення обранців. Шановні глядачі, ви теж можете долучатися до нашого етеру. Телефонні лінії для голосування відкриті. Ми вам сьогодні пропонуємо таке запитання, чи варто в Україні дозволити подвійне громадянство. Якщо ви вважаєте, що так потрібно, набирайте, будь ласка, 0800 500 411. Якщо ви проти такого рішення і вважаєте, що не потрібно, то набирайте 0800 500 422. Підсумки цього голосування ми оприлюднимо і обговоримо з гостями студії програми «Повечір'я» вже у 19:30, тож будьте активними. А зараз всі важливі теми цього дня будемо обговорювати з гостем нашої студії. Владислав Дзівідзінський, політолог у цій годині. Добрий день, пане Владиславе. Доброго дня. Історія з подвійним громадянством, вона і справді вже за нової влади не перший раз піднімається в інформаційному просторі. Але чи це сьогодні наскільки конче необхідно Україні? Ви розумієте, це питання назріло давно. Воно перманентно перебуває в суспільстві. Раз за разом виникають події, які нас збуджують до вирішення цього питання. Іноді це якісь масштабні події, на кшталт роздачі паспортів в Криму, анексованому і окупованій частині Донецької та Луганської областей. Іноді це якісь локальні речі, на кшталт, не знаю, інтерв'ю на Банковій Коломойського, який каже, мене не подвійне, не потрійне громадянство, яке стає мемом в суспільстві, але тим не менше, так чи інакше, цю тему піднімає в пріоритетних в суспільстві. Річ у тім, що треба мати стратегічне бачення. І якщо ця ініціатива президента робиться в рамках стратегічного бачення з урахуванням всіх наслідків і з тим, як покроково досягти від цього позитиву, то я оцінюю, не дивлячись на голосування наших гостей, я оцінюю це явище все одно позитивно. Але це за умови, що хоча б в цьому питанні ми можемо в середньої довготривалій перспективі мати якесь системне рішення, тактичне і стратегічне. Чому такі глобальні терміни використовую по відношенню до ніби простої ініціативи? Тому що вона справді непроста. Серед тих головних аспектів за і проти, які зараз в суспільстві є, а я би на них не обмежувався, та, яка звучала вустами президента ще в момент його передвиборчої президентської кампанії. Це те, що в Україні, в світі нараховується точно не менше 20 мільйонів українців, які перебувають зараз по всьому світу. І завдяки подвійному громадянству ми б могли запропонувати, або давайте в дужках візьмемо, спокусити їх, маючи вже громадянство Сполучених Штатів, Канади, Італії,
Німеччини отримати ще й українські. Таким чином, уявно, українець, який зараз вже певну кількість часу має громадянство, умовно кажучи, Канади, або там навіть вже друге або третє покоління наших колишніх емігрантів проживає в Канаді, може, якщо бажає підтримати Україну, отримати громадянство України. Таким чином у нас з'являються, ну, простою мовою такою технічною, політтехнічною, агенти впливу. Тому що українці з українським паспортом можуть перебувати навіть, умовно кажучи, в уряді Канади, як то, до речі, зараз і є. Етнічні українці зараз там перебувають, причому там достатній кількості наших представників. А умовно кажучи, уявимо, що вони мають в кишені ще й українські паспорти. Цікаво мати в уряді Канади або в парламенті декількох європейських країн, декілька українців, які, розуміючи певну свою відповідальність, адже ніхто їх не змусить громадянство отримати, вони будуть це робити з власної ініціативи, а значить, це свідома позиція, а значить, це відповідальність, а не тільки можливості. І цю відповідальність вони будуть переносити. І це значить, що вони носії України, українських цінностей, українських проблем. Там, де вони це, звичайно, плюс, але чи може собі дозволити, до прикладу, цей наш держбюджет, тому що громадянство України це ще й подвійна. Сумніваюся, що хтось з розвинутих країн світу буде їхати в Україну з українською пенсією або дотацією. А я би за інший бік медалі зараз розглянув. Ризики полягають в тому, що Російська Федерація може далі продовжувати роздачу російських паспортів. І українці, маючи на це законне повне право, після того, як такий закон буде проголосований, зможуть отримати, а це достатньо велика кількість українців, які живуть не за кордоном, а у нас, на нашій території, подвійне громадянство. Разом з цим виникають ризики того, що Росія піде захищати своїх громадян, адже, мовно кажучи, всі ті, хто зараз в кишені мають український паспорт, але елементарно, заради хоча б того, щоб до родичів поїхати перетнути кордон чи з ЛНР, ДНР, чи до Росії. По паспортам буде виїзд. І не маючи цієї можливості, просто отримує паспорт, скоріше, як проїзний квиток. Навіть мова не йде про те, що вони зрадять національним інтересам, що вони є зрадники України. Хоча б для вирішення простих питань переміщення людей. Адже це зараз світова тенденція. Світ глобалізований, все, стираються кордони. Люди мають право і технічне, завдяки там транспортним можливостям, і інформаційні, завдяки інформаційним технологіям, і реальне можливість пересуватися всім світом. І конфлікт України і Росії порушують якісь родинні, бізнесові, торгові зв'язки. А паспорт громадянина Російської Федерації є, повторюся, так би мовити, проїзним квитком. І разом з цим ми можемо збільшити кількість легальних представників на нашій території, громадян України, які одночасно являються громадянами Російської Федерації, і які Російська Федерація раз за разом хоче захищати. То російську мову, то їхні права, то захищати від якихось умовних міфічних концтаборів і радикальних націоналістів. І це ризики. В чому полягає завдання влади? В тому, що одночасно, коли Російська Федерація хоче захищати російських громадян на території України, ми можемо захищати українських громадян на території України і Росії. Тобто, якщо, умовно кажучи, зараз всі представники ЛНР, ДНР мали би, умовно кажучи, два паспорти українські і навіть не російські, нехай їхні там локальні паспорти, то Україна може цілком, користуючись риторикою Російської Федерації, сказати, що ми там же наші громадяни. Ви їх змусили позбавити українського громадянства, але вони бачать перспективи, що конфлікт буде завершено. Вони розуміють, чим треба в майбутньому інтегруватися. Вони хочуть уникати відповідальності за примусове отримання паспорта ЛНР. І вони прагнуть повернутися до України. І, умовно кажучи, якщо це не буде насильницьким якимсь шляхом переслідуватися в ЛНР, ДНР, то навіть з власної ініціативи велика частина людей, українців, які зараз отримали вже їхні паспорта, відповідно позбулися українського громадянства по їхньому законодавству, зможуть знову це отримати. Україна піде захищати тоді своїх громадян. Ну, цікава ситуація. Тому дуже багато наслідків є від, здавалось би, такого простого речі. І я собі ще один коментар дозволю. Ще до ризиків відносять те, що отримання будь-якого паспорта, зокрема польського чи там угорського, призведе до ще пришвидшеного відтоку нашого безцінного ресурсу, тобто людського капіталу, причому найкращих, це трудові мізки і руки, які так необхідні для відновлення нашої країни, втічуть за кордон. Я вам стверджую, що це не запобіжник. Тому що навіть якщо в Україні не буде подвійного громадянства, ми будемо якимось чином обмежені, нічого не забороняє, як це вже зроблено в Польщі. І зараз, 1 грудня, до речі, зроблено в Німеччині. Швидка лібералізація можливості працювати і перебувати на території цих країн. Адже вони відчувають потребу в робочих руках, кваліфікованих, грамотних. Наша нація доволі трудяща. І якщо порівнювати з турками або
там представниками африканських країн, то українці набагато ближчі і німцям, і полякам, і угорцям. І тому лібералізація їхнього законодавства, навіть за умови відсутності подвійного громадянства, все одно призведе до того, що наші люди будуть туди гастарбайтерами, буде йти трудова міграція. Тому Україні треба турбуватися про, про створення сприятливих умов на Україні, а не створювати обмеження в вигляді того, щоб якщо не надавати подвійне громадянство. Якщо ми хочемо повернути всіх тих, про яких говорив президент, да? Ми пам'ятаємо. Давайте доєднаємо Геннадія Дубова, кандидата юридичних наук, до нашої розмови. Добрий день, пане Геннадію, вам. Доброго дня. Дивіться, про легалізацію подвійного громадянства в Україні, є такі ідеї в нової влади. Ви як ставитесь до цієї ініціативи? Як це, які це може мати взагалі і юридичні наслідки в тому числі? Ну, особливо, на мою думку, наслідків ніяких не буде, хіба що от питання з приводу можливого відкриття ринку землі, коли іноземцям заборонять, власне, купувати українську землю, однак буде опція отримати до свого паспорту український паспорт і отримати відповідне право для придбання землі сільгосппризначення. З іншого боку, розумієте, мені не зовсім видається обґрунтованою теза, що подвійне громадянство в нас наразі було заборонено, тому що наслідки українця, який би отримав іноземний паспорт, сьогодні законодавством не передбачено. А от для іноземців, які отримавши український паспорт, не відмовились би від іноземного паспорту, такі наслідки були. І вони були у вигляді позбавлення можливості, ну, позбавлення українського громадянства. Тому цей момент усувають, по факту, да, це легалізація подвійного громадянства, яка, власне, була і до цього. Але, пане Геннадію, ну тут ще ж і момент є справедливості, бо ми добре знаємо, що чимало і тих людей, які в українській владі мають кілька громадянства, не лише українське, а ну там, а пересічний українець має лише одне, але хотів би, можливо, кілька, а йому не можна. Да? Ну це ще й урівняння людей у всіх правах, окрім всього. Справа в тому, що і українці, і пересічні українці мають на руках досить багато як російських, так і, наприклад, угорських, румунських паспортів, в тому числі і польських паспортів, до речі, на сьогоднішній день. Тому з точки зору законодавства це не було заборонено. Там в законі у нас про громадянство написано наступне, що у разі отримання громадянином України іноземного громадянства у відносинах із Україною він визнається громадянином України. Крапка. Тобто жодних інших негативних наслідків законодавство, по суті, не передбачає. Лише можливо щодо державної служби, там от є питання, чи можна приймати особу з подвійним громадянством на державну службу, однак по-різному це вирішувалося. Ми бачили, що у нас люди міністрами сиділи багато років, маючи по два і більше паспортів. Отож, я про те й кажу, так. Але от цікава історія з Угорщиною. Якщо ми легалізуємо в себе всю цю історію, чи є такі ризики, що, до прикладу, пришвидшать там роздавати свої паспорти в тій самій Угорщині, до прикладу? Наскільки мені відомо з повідомлень в засобах масової інформації, угорці навпаки зараз припиняють таку масову видачу, посилаючись на те, що власне угорці отримують ці паспорти, тому що обов'язковою умовою є надання відповідних архівних довідок і володіння угорською мовою. Довідки купуються, а мову не вивчають люди. І навіть є випадки, наскільки мені відомо, позбавлення угорського громадянства за незнання угорської мови. Я вам дякую, пане Геннадію, за ваші коментарі. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, був з нами на зв'язку. Пане Владиславе, ну ось, до речі, ринок землі – це цікава дуже думка і теза, тому що ми дуже поспіхом приймаємо, відкриваємо да, цей ринок в Україні. Зараз до Нового року вже не вдалося, хоча це було, в принципі, передвиборчою обіцянкою нової команди. Але чи є тут якесь логічне зерно в тому, що це може бути і прив'язано до цієї історії землі? Ну, безумовно, є, і це теж ризики, про які, дякую нашому колезі, власне, ми почули, варто доєднати до всіх аргументів при прийнятті рішення про подвійне громадянство, але я думаю, що це не є основним, адже якщо будуть інші ганебні, як на мене, речі внесені в закон про ринок землі на кшталт 200 тисяч гектарів, що є нонсенсом взагалі, я не знаю жодної країни світу, в якій би... До 10 вже ж нібито. Я розумію, знаєш. Але я маю на увазі первинна ініціатива. Чим керуються політики при прийнятті цього закону? Хто взагалі додумався це написати? Чи у нас закрита країна, і ми про це не дізналися при прийнятті цього закону? Чи експерти не розуміють, чи експерти не розуміють, чим це закінчиться? Тим більше у нас свобода слова і такий ряд цілих інформаційних ЗМІ, які висвітлять ці питання в суспільстві.
Ви розумієте, якщо б навіть не вводити подвійне громадянство, вже не один раз навіть в цій студії на цьому місці казали, що запросто можна понабирати бомжів, як то робили з квартирами, наприклад, вибачте за таке формулювання, але це народною мовою пояснюю, просто пояснюю складні речі. І набрати на 10 безхатченків по 200 тисяч гектарів, нехай зараз по 10 навіть тисяч гектарів, понабирати представникам будь-яких транснаціональних компаній і навіть утримувати цих людей нічого не варто, навіть їхні мовчання, навіть їхню юридичну грамотність для того, щоб представляти інтереси великого землевласника, не складає жодної проблеми, виходячи з того, які обсяги землі, які обсяги виробництва можна влаштувати на цій землі. Тому це один приклад того, як навіть без подвійного громадянства вирішується питання для на транснаціональній компанії можливості отримати українську землю. Насправді мусять існувати інші запобіжники. На кшталт того, що, наприклад, людина мусить перебувати або проживати на якійсь території. На кшталт того, що вона мусить там певну квоту, кількість працівників, які всі не працевлаштовані, теж мусять в законодавчому рівні, прямо в законі землі, бути закріплено, що вони мають бути українцями або проживати на цій території. Тобто необхідно, щоб існували інші запобіжники. А подвійне громадянство, ну, я повернуся до своєї первинної тези не тому, що я проти думок, я навпаки лише підтримую нашого колегу, а через те, що є тенденції світові. І ми дуже часто дивимося на помилки вчорашні і намагаємося їх не допустити завтра. А насправді треба дивитися вже післязавтра. Так працює світ, так орієнтуються розвинуті країни. І ми, розумієте, якщо ми вже відстаємо від цивілізованого світу, нам треба зробити великі кроки, тобто йти стрибками. Стрибки у визначенні того, яким буде світ завтра і післязавтра. Я майже переконаний, що процес міграції людей, процес того, що кулька стає все менше земна і все доступніше людям, не зупинити. Тому подвійне громадянство, на жаль, не зупинить. Я навіть більше хочу сказати, це так само, як з власниками євроблях. Спочатку створили можливість прецедент, потім за 2-5 років наповнився ринок землі, а потім їх стало так багато, що вже політики змушені на їхні вимоги зважати при прийнятті рішень. Якщо навіть не створити подвійне громадянство, то і у нас вже відтік людей приблизно оцінюють 8 мільйонів людей, то я впевнений, що навіть в разі його відсутності за найближчих років 5-10 кількість людей, які забажають отримати подвійне громадянство, вірніше просто громадянство іншої країни, навіть супереч існуючому законодавству, які поки що ми бачимо, немає прецедентів ув'язнення когось, суду успішного над тим, що засудили людину, яка має десь там ще румунський, угорський або польський паспорт в кишені чи вдома. Створиться така велика кількість людей, що наступить момент, коли ми це все одно будемо вирішувати. Бо як тільки держава почне на вимогу існуючого законодавства притягати до відповідальності в судовому порядку людей, які мають десь вдома інший паспорт, що заборонено нашим законодавством, ми побачимо цих всіх людей в соцмережах і їхню реакцію, ми побачимо їх на Майданах, і тоді ми вже будемо вирішувати проблему. Давайте не створювати цю проблему, давайте створювати можливості. І ці можливості мають бути комфортні. Людині притаманно жити і любити те місце, де вона народилася. Вона тяжіє до цього місця. Тому чисто по людській природі людям захочеться жити в Україні, якщо тут буде комфортно. І дайте можливість комунікувати. Адже дивіться, наші люди, які отримують подвійне громадянство, давайте будемо відверті. Наші остарбайтери – основне джерело реального доходу української сім'ї. І в цьому році доходу кажуть навіть більше, аніж перечислять на рахунки коштів, аніж минула річ. У нас є проблеми з отриманням коштів від транспорту газу. У нас є проблеми з отриманням коштів у всіх сферах економіки. Падіння економіки на 1-2%. Тобто держава в цілому функції свої робить все гірше по забезпеченню життєвих потреб громадян. Громадяни самі їдуть за кордон і забезпечують свої сім'ї, пересилаючи сюди кошти, які тут витрачаються. Тому, повторюся вкотре, давайте розумно створювати, реалізовувати потреби громадян, створювати їм можливості з урахуванням національних інтересів. Давайте ще до однієї теми перейдемо, про обмін поговоримо, бо в межах обміну утримуваних осіб, який має відбутися до Нового року, Україна передасть окупаційній владі ОРДЛО колишніх беркутівців, обвинувачених у розстрілі людей на Майдані, в межах обміну полонених. Про це повідомляють українські ЗМІ з посиланням на джерела. Так, екс-правоохоронцям готують зміну запобіжного заходу. Відповідне розпорядження прокурори вже нібито отримали від керівництва Генпрокуратури. У зв'язку з цим напередодні родини Героїв Небесної Сотні закликали президента Володимира Зеленського не допустити можливий обмін екс-беркутівців. Пане Владиславе, ми всі, звичайно, чекаємо, щоб наші повернулися додому. Ми всі хочемо, аби вони Новий рік зустрічали зі своїми родинами, як те декларував президент ще в Парижі. Але чи маємо ми віддавати беркутівців на вимогу Російської Федерації, Ігор?
Дуже дискусійне питання. Насправді воно достатньо локальне, воно б не мало визначати життя наших громадян і перелік подій в зв'язку з отриманням наших всіх бранців назад додому. І воно достатньо специфічне, бо треба задати кожне питання окремо. Треба зрозуміти цінність цих беркутівців для слідства. Там треба розуміти їхні злочини по відношенню до не тільки конкретної особи, яку можна пов'язати, а в принципі до злочину проти людяності, яке було скоєно під час Революції Гідності, і їхню участь у цьому. Тому є дуже багато аспектів, дуже багато. І я не впевнений, що навіть більшість експертів, які не володіють матеріалами справи, можуть оцінити степінь важливості передачі цих людей власне іншій стороні. І тут важливо, скоріше, ми це обговорюємо з вами не як локальний випадок, там три людини з особистою долею, і ми зважуємо, що цінніше, зберегти їх для подальших розслідувань. Хоча я вважаю, що це безвідповідальність держави. Станом на сьогодні вже ми мали мати відповідь, вже мали закінчити судові процеси, і ми б не ставили таке питання взагалі. Тобто це питання виникло через неефективність всієї правоохоронної судової системи і через бездіяльність тих людей, на яких було покладено суспільством, делегувавши їм право перебувати у владі, потребу і запити суспільства по демонстрації того, з'ясуванню того, хто є винним у цих злочинах. Держава з цим не справилася. А зараз, знову ж таки, на розгляд громадськості ми виносимо, а як поступити, а давайте поспілкуємось. І стосовно цих людей, я вважаю, що треба просто оцінити, де переваги, де ризики, і вирішувати остаточно. Якщо маркерно подивитися, що це для країни означає? Це означає, що ми, передусім, це в руках політиків. Політики опираються на свої обіцянки і на запити суспільства. І як би нам не хотілося, опираються на рейтинги. Якщо суспільство хоче бачити миротворців на чолі держави, а миротворці мають турбуватися про долю простих громадян, якщо вже не здатні справитися з долею держави, то, безумовно, є дуже показовим для будь-якого президента, неважливо якого прізвище, повернення всіх бранців. Ну, безумовно. Для цього, безумовно, треба виконувати рішення іншої сторони. У нас дуже непростий ворог і опонент Російська Федерація. І нам, безумовно, треба йти жити на їхні вимоги. Адже тоді ми не досягнемо результату. Тобто лише компроміс. Але ми ж говоримо, що це капітуляція. Ви знаєте, частіше за все говорять якраз про капітуляцію ті люди, на яких було покладено виконання завдання, що я сказав, доведення відповідальності тих чи інших осіб, і вони з ним не справилися. Простою мовою була каденція Петра Порошенка. У людей було 5 років. Мені здається, що цілком чи достатньо. Чи могли ми вже почути вироки і цим беркутівцям також? Цілком достатньо було 5 років для того, щоб ми почули результати всіх зловживань і всіх ганебних подій на Майдані. І ми тоді не кричали про капітуляцію, тому ми б обмінювали військовополонених на військовополонених, мирних осіб на мирних осіб. Ну тут же є така історія, що не всі, які наші там і в російських буцегарнях, і в Ордло визнані військовополоненими. Це ж теж юридичний фактор. Проблема визнання. Тут розумієте, ми зараз переходимо трошки в іншу площину, і вона дуже погана, тому що зараз ми говоримо про те, як визнавати чи не визнавати. І по факту разом з цим ми констатуємо хитрість Російської Федерації вкотре на міжнародному рівні. Вона намагається спочатку ув'язнити або взяти в полон більшість, багато наших представників, активістів. Потім вона каже, що вони порушували якесь умовне ефічне законодавство, а потім Російська Федерація виступає миротворцем на міжнародній арені для пом'якшення так, або зняття так санкцій. Це тактичний хід. Друга мета, яку Російська Федерація ставить, це все-таки перетворити конфлікт України і Росії на внутрішній конфлікт і на громадянську війну в Україні. Тобто посадити за стіл перемовин представників. Надати представникам ООН. А саме так, посадити за стіл перемовин представників офіційних представників української влади і представників ЛНР ДНР у вирішенні цих питань. Тобто визнані чи не визнані, там військовополонені чи просто полонені, цілий ряд питань. І далі, безумовно, ця картинка висвітлена. Дивіться, Україна спілкується. Ну, як ви правильно зазначили, суб'єктність. Так. Ось тут Україна би мала подумати передусім про національні інтереси. При всій повазі до близьких і рідних, які зараз чекають своїх бранців, але необхідно все-таки, якщо ми зараз не відстоюємо якісь принципові позиції і не покажемо всьому світу, яким чином відбувається цей процес, в тому числі, що хоче зробити Російська Федерація, ми можемо зараз звільнити там 50, 70, 100 людей, але цей конфлікт продовжиться надалі, і ми щороку будемо констатувати по 300, 500 або 1000 ув'язнених. Тому тут треба, це дуже складна тема. Пане Владиславе, навіщо Росії, ми розуміємо, що Росії в першу чергу, оці українські беркутівці колишні, вони ж
не сепаратисти, вони не мають жодного відношення до війни на Донбасі. За ними інше, інший шлейф. Навіщо вони їм? Щоб тому що, якщо ці беркутівці залишаться в Україні, і Україна, хоча навряд чи, зможе забезпечити їм захист, передусім фізичний, а потім, можливо, ще є в якихось умовах, вони зможуть існувати в цій країні, то вони можуть стати цінними свідками. А їхні покази можуть привести до того, що з'являться прізвища людей, які їм видавали накази. З'являться ланцюжки, які ведуть до, або до Ростова, де зараз там наші колишні, або до Кремля, або до тих людей, які, якими вважають героями політичними в Москві, показують по всім телеканалам. Тобто, давайте будемо відверті, називається прізвище тих людей, яких в Росії для внутрішнього глядача і всього світу називають людьми, які зазнали політичних переслідувань, злочинна, бандерівська, там, націонал-радикальна українська влада після Майдану. А виявляється, що ці люди видавали накази беркутівцям, які розстрілювали людей зі щитами. Про що, якщо не розуміють Російська Федерація або ОРДЛО, то розуміють усьому іншому світу. Тому цінність цих свідків надзвичайно велика. І я вважаю, що я чесно кажучи, на місці беркутівців, скоріше все, залишився в Україні. Тому що навіть найгірші судові вироки в Україні краще, ніж те, що їх може чекати в Росії. Дивіться, до речі, серед тих, кого нібито ми маємо повернути, от є така інформація сьогодні в соцмережах, про неї говорять, що чимало з тих людей, які можуть бути обмінені, вони не дуже то хочуть на територію ОРДЛО. Ну, тобто вони все-таки воліють залишитися в Україні. Ну, ви розумієте, яка в Україні немає смертної кари. В Україні найбільша санкція в Україні за вбивство може дати 7 років. Про що йде мова? А в ОРДЛО, я точно знаю, в мене є ряд знайомих, яких або їх самих, навіть колег наших, які сиділи в цьому кріслі, через те, що їхні родичі просто так сталося, вони там народилися в Донбасі, на Донбасі, через принциповість державницької української позиції, вони нічого не закликали. Вони хотіли бути громадянами України, відстояли законодавство України, але не мали змогу переїхати з ОРДЛО на нашу територію контрольовану. І це призвело до того, що їхня принципова державницька позиція владою ОРДЛО була визнана як зрадницька, і вони попали в, умовно кажучи, розстрільні списки. Тобто, ви розумієте, перспективи потрапляння до ОРДЛО, де незрозуміло, яким законодавством керуючись, люди можуть бути визнані зрадниками, злочинцями, ув'язнені, арештовані, отруєні. Не така вже і ну, позитивно і є. Повторюся вкотре, в Україні перебувати навіть злочинцем за якусь держзраду безпечніше, ніж в ОРДЛО перебувати. Чому мала українську владу навчити історію з Цемахом? Ну, вкотре підтвердити для себе, якими принципами керується Російська Федерація і що нічого не змінюється. Насправді історія з Цемахом теж є показова, але знаєте, і в цій історії так само є бездіяльність правоохоронної судової системи. Цемах давно мав стати цінним свідком, дати покази перед судом. Ці покази могли бути записані і законстатовані в судовому порядку. Відео, щоб воно не було публічного розголосу, не дивлячись на те, що це ніби матеріали слідства. І якби він дав покази, потім вже можна обмінювати. Тобто, зробіть необхідні кроки одразу. Отримайте від того чи іншого свідка цінність, яку він собі несе в своїх показах. А далі вже це питання переходить в іншу площину. Ми знімаємо політику з обміну полонених. Ще про одну площину і, до речі, політику. Тому що так чи інакше ми розуміємо, що це безумовно велике щастя, що наші можуть повернутися додому, але це ще й політичні дивіденди для українського політикуму і для найвищих українських політиків, які під Новий рік можуть повернути наших додому. Ми ж прекрасно розуміємо, наскільки укріпляться оці соціологічні показники, які ми зараз обговорюємо, раз по раз спостерігаємо, коливання там то трошки менше, то трошки більше, але водночас. Чи є цей фактор теж? Дивіться, ми на порозі того, щоб віддати найбільшу цінність нашу землю. Тобто віддати в руки приватного бізнесу. Ми це вже вторинне, де саме, тобто українського чи іноземного, а в руки простих господарів чи транснаціональних компаній. Ми на порозі проблем з газотранспортною системою. Це величезні прибутки, які ми отримуємо, які зараз опинилися під ризиком, і років через 5 ми все одно це питання, нехай не ця влада, але вже інша, але все одно вимушено буде робити. Ми на порозі переорієнтування з
східного напрямку, який був створений за роки Радянського Союзу, на західний. Ми на порозі змін від машинобудування до IT-технологій. І надзвичайно складні, тобто я не позаздрю жодному президенту вирішувати от всі ці питання і взяти на себе відповідальність. Але компенсувати промахи в цих речах можемо красивою картинкою повернення. Тому, так як у нас все одно буде, ну, по моїм даним і логіці, відкрито ринок землі, я впевнений, що ця влада це питання закінчить і вона його відкриє. Ми все одно не маємо стратегічного бачення енергонезалежності до Російської Федерації. І поки немає відповідей задовільних або позитивних для українського суспільства по стратегічним моментам, рятуючи репутацію, рейтинги і демонструючи свої старання, необхідно робити щось інше. Простою мовою, красива, правильна дія з точки зору роботи з настроями суспільства, з точки зору підтримки себе і вигляді рейтингів в тому числі. І натомість простими кроками на кшталт повернення наших бранців. Ну і плюс давайте будемо відверті, якщо труба може почекати, можуть ще через тиждень підписати. То людське життя, життя, на жаль, воно не людська доля, вона не є чимось, знаєте, таким механічним. І вона це потребує уваги. І це ціниться, до речі. Це цінується реально, суспільством цінується. Да, ми бачили оці рейтинги, да, де люди вважають найбільшою визначною подією року, якщо там таке, мені здається, було формулювання, саме повернення у вересні наших бранців додому. Да? І відповідно і пана Зеленського вважають політиком року. Ну, я думаю, що відчасти завдяки тому поверненню, що вдалося. Порошенкові не вдалося, Зеленському вдалося, бо він що? Президент миру казав. Давайте ще до однієї теми перейдемо. Отож, найбільший макроекономічний ризик для України – зовнішній, розповів міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства Тимофій Милованов. Зокрема, це падіння цін на метал. Водночас, за його словами, переробна і харчова промисловості в Україні розвиваються. Послухаємо. Ризик глобальної кризи. Для нас важливо, що є уповільнення світової економіки. Також ціни на метал падають. Для нас це погано. У нас економіка, в принципі, зростає. Споживання зростає, будівництво, капітальні інвестиції. Це добре. Каже пан міністр, що зовнішній найбільший макроекономічний ризик для України, але як ви взагалі бачите сьогодні розвиток української економіки? Нам дуже гучно заявляли про 40-відсотковий приріст ВВП за 5 років. Натомість ось наприкінці минулого тижня ми обговорюємо якусь шалену дірку фінансову в нашому бюджеті. Що насправді, які процеси відбуваються в економіці? Чи все так радужно, бо у нас гривня зміцнилася? Ну, ви розумієте, я думаю, що сам вже пан прем'єр жалкує, що погарячкував про 40%, а можливо, вони дійсно в це вірять. І тут теж двояка позиція. Можливо, ця віра їх спонукає дійсно йти і вперед і не бачити перепон на шляху до зміни держави і до мрії, а з іншої сторони, можливо, вони, знаєте, по-юнацьки поверхнево дивляться на ряд проблем. Що в економіці відбувається? Економіка дуже складна річ для недосвідчених людей. Бо вона мусить враховувати надзвичайно велику кількість факторів, які відбуваються одночасно і тривають час. Плюс економіка вже не здатна бути національною. Вона завжди частково національна, а частково вона вже транснаціональна. Тобто частково вона глобальна, міжнародна. А зав'язати виключно на внутрішні ринки і збуту товару і отримання неможливо. Неможливо вже сьогоднішній момент обходитися без експорту і імпорту. І причому ця доля в кожної країни лише збільшується. Кожна країна диверсифікує свої поставки, наприклад, товару або імпорту, щоб бути незалежною. Тому, якщо подивитися на економічну карту світу і подивитися, які зв'язки є між країнами, це буде суцільна павутина навколо країн, які обмінюються товарами і сировиною. Зрозуміло, що в Україні є величезна потужна база, починаючи з технічної, яка дісталася у спадок Радянському Союзу, закінчуючи інтелектуальною, яку, на жаль, ми зараз констатуємо як відток цих інтелектів і мізків з України. І тому теж дуже непрості завдання стоять. Якщо повернутися до локально, до суті вашого запитання, по-перше, в кінці року ми отримали у зв'язку з нефінансуванням по програмі регіонального розвитку і по ряду питань соціально-економічних
наших фінансової підтримки наших регіонів, те, про що притримали гроші у Гончарука, це питання наслідків політичного року, де бюджет формувався командою Гройсмана Порошенка, а втілювався в команду, причому на першій половині року, під кінець своєї каденції, вони витрачали, як на мене, кошти заради підтримання стабільності і заради рейтингів, знаєте, передвиборчих рейтингів соціально залежних від державних видатків частини населення, і з ними гралися, намагаючись отримати від них підтримку. Але як будуть робити потім, ми побачимо. Отримуємо владу, у нас буде час, не отримуємо владу, це вже буде наша проблема. Ось це не наша проблема колишньої влади, стала проблемою теперішньої в вигляді Гончарука. Але нам спадок дісталася і пані міністерка фінансів. Ну, також, але недалеко не від неї все залежить, по-перше. По-друге, ну, є ряд проблем, які вона просто фізично не може озвучити. Навряд чи вона може зараз вийти на кінці року, взяти і нівелювати 2, 5, 10% рейтингу підтримки влади в цілому, сказавши, що у нас все погано в економіці. І зараз уряд Гончарука стабілізує ситуацію, наскільки їм це вдається, отримавши у спадок ту програму, реальну програму, яка була закладена стосовно перерозподілу коштів ще урядом Гройсмана. Плюс виклики. Рік від року мають на увазі виклики, які нас чекають у 2020 році, хоча б на рік вперед. Тому що рік від року у нас все більше і більше зовнішній борг України. 2019 рік став рекордним по кількості виплат, 20-й стане ще більше, ще наскільки мені відомо. У нас питання, як ми вже зазначали, з відкриття ринку землі. Тобто в бюджеті закладені ті інвестиції, які мають прийти в Україну, які ще не факт, що прийдуть. Це вже проблема в бюджеті на майбутнє. І ця проблема визначає економіку вже сьогодні, і найближчих 1-2 квартали будуть визначати. У нас проблема стосовно енергоносіїв, від якої залежна вся важка промисловість. У нас проблема стосовно того, що відтік людей, про які знову ж таки ми з вами згадували, збільшує потребу збільшення заробітної плати людей. А якщо ці процеси не проводити, то ми отримуємо кадровий голод. Кадровий ще до всього. І цілий ряд проблем, які визначають сьогодення і будуть визначати найближче майбутнє, тобто перших півроку 2020-го. Але є перевага. Перевага в тому, що страх і ризик там під час виборів Путін нападе, вже зник. Страх від того, що там Порошенко узурпує владу, зник. Страх від того, що Зеленський зрадник там проросійський, зник. Ми пройшли політичні коливання. І дивлячись те, що 2020 рік буде вибором, роком виборів місцевих. Тим не менше, ми певним чином отримали визначеність. Якщо немає гарантії, що парламент пропрацює 5 років, то є сподівання, що президент. А в цьому контексті, пане Владиславе, чи є у вас гарантії, що до кінця своєї каденції досидить уряд на чолі з Гончаруком? Ні, ну це очевидно, все частіше я чую зараз розмови про те, що не все там так спокійно. Послухайте, майже очевидно, що уряд не пропрацює до кінця каденції парламенту. Тобто, якщо вибудовувати послідовність того, хто з теперішньої всієї провладної команди піде, спочатку уряд замінять, можливо, навіть спочатку окремі персоналі, потім уряд в цілому. Наступним це ризики стосовно Верховної Ради, яка навряд чи досидить всю каденцію. Ну і найбільш вірогідно, що всю каденцію відбуде на своїй посаді, дивлячись на закон про імпічмент президента. Але от повертаючись до питання економіки, щоб просто закінчити думку, тут будемо треба розуміти, що разом з зняттям найголовніших ризиків нашої країни на 2019 рік, війна, узурпація там або президент-зрадник, ми все стабілізували, всі ці питання зняли, відповідно, з'являється з кожною зміною влади, це нормально, в кожній країні з'являється сподівання на кращі зміни, з'являється можливість, повірте, і внутрішні, і зовнішні інвестори, які будуть починати якісь гарні справи, інвестуючи гроші, придивляються до того, чи готова Україна до інвестицій, адже у нас відтермінована і достатньо об'ємна інвестиційна привабливість. І як тільки влада продемонструє готовність працювати, лібералізацію податкову, стабілізацію фінансових всіх пласту законів, саме головне, забезпечить мінімально хоча б захист інтересів приватного капіталу через кращу судову систему і правоохоронну систему,
ми одразу отримуємо інвестиції. Це означає, що ми вже бачимо, як європейські лідери, зокрема, і Беньямін Нетаньяху приїжджав, ну, як приклад, і Ердоган. Це але великі... ще серйозних таких інвесторів, які б зайшли в Україну, ми ще не спостерігали. Безумовно, ми їх не дочекаємося, поки не буде реальних результатів системної роботи. І це буде компенсацією. Оце інвестиційна привабливість, яка безумовно зростає, дивлячись на всі перечислені проблеми, буде компенсацією. Що переможе, таким чином і ми закінчимо перше півріччя і 2020 рік в цілому. Тому у нас є можливості, не дивлячись на всі проблеми. Ну, давайте і ще поговоримо, чи є можливості і як ми ними скористаємось, до речі, у питання газу. Бо Росія, кажуть, може відмовитися від транзиту газу через Україну після відкликання позовів проти «Газпрому». Принаймні, про це в етері одного з українських телеканалів заявив виконавчий директор НАК «Нафтогаз України» Юрій Вітренко. За його словами, аби уникнути такого сценарію, Україна наразі працює над системою договорів для зниження такого ризику. Тим часом стало відомо, куди підуть 3 мільярди доларів боргу, які «Газпром» погодився сплатити «Нафтогазові». За словами голови енергетичного комітету Верховної Ради Андрія Геруса, гроші використають на декілька цілей. Зокрема, погашення кредитів «Нафтогазу», а також можуть інвестувати у збільшення видобутку газу і поповнення державного бюджету. Пане Владиславе, мені взагалі цікава вся ваша історія про підписання домовленостей оцього протоколу. Розумію, що це ще не контракт. Ви бачите там що? Зраду чи перемогу? Бо у нас, як завжди, українське суспільство ділиться, знаєте, на табори. Шукаємо, чи зрадили десь українські національні інтереси. Але чи максимально ми виграли від того, що могли, принаймні, в цих домовленостях? Три тижні тому дуже гаряче напередодні нормандської зустрічі обговорювалося, що питання газу невід'ємна складова, воно там виникло, і були ризики того, що Російська Федерація взагалі відмовиться підписати контракт, тиснучи на через цей механізм на Україну. І найгіршим сценарієм в разі підписання це було 30 мільярдів кубів транспорту протягом року газу через територію України, газотранспортної системи, і на один рік. Найбільше, що Україна хотіла, це 10 років, і максимум з того, що Росія транспортує до Європи, це 90 мільярдів на рік. Відповідно, крайні позиції це було або 30 мільярдів, або 900. 1 на 30, або 10 на 90. Зараз ми говоримо про 5 років і про 65 мільярдів в 2020 рік, і по 40 мільярдів всі наступні роки. Це щось середнє. Безумовно. Але якщо виходить з того, що ми граємось з «Газпромом» з Російською Федерацією, ну, розуміти, які потужності за цим всім стоять, військові, енергетичні, фінансові, впливові, геополітичні, то я вважаю, що це, в принципі, перемога, скоріше, і нашого президента, і нашої переговорної групи, і НАК «Нафтогазу». Це раз. Другий момент. Російська Федерація до останнього не збиралася визнавати рішення Стокгольмського арбітражу, і було велике питання стосовно того, чи повертатиме вона газ. А можливо, вона разом з цим питанням згадає про гроші, які отримав Янукович, які, на думку Російської Федерації, Україна має повернути. Тим не менше, Російська Федерація, згідно цього протоколу, про який ми зараз говоримо, визнає цей борг і збирається його повернути. Тобто це перемога номер два. І я станом на зараз бачу, що з усіх можливих сценаріїв ми йдемо по скоріше оптимістичному і позитивному, з усіх, які могли би бути. Тому все скоріше перемога. Але є ризики співпраці з Російською Федерацією. Ще Бісмарк колись казав, що ніколи нічого не підписуєте з Російською Федерацією, а коли підписуєте, то будьте обережні, тому що вона не Російською імперією. Тому що вона не факт, що це буде виконувати. Нічого не змінилося з часів Бісмарка. Це точно. І насправді зараз підписання протоколу ще не означає контракт. І що він не зміниться. Контракт не означає, що Російська Федерація буде виконувати в принципі, а якщо буде виконувати, чи буде виконувати всі 5 років. Навіть виконання контракту не гарантує, що Російська Федерація буде диверсифікувати за рахунок північного, про що всі говорять, і навіть південного, дивлячись там, що існують певні перешкоди його реалізації, південного потоку. Але в цілому, знову ж таки, Україна, вирішуючи конкретні проблеми, у нас до Нового року залишився тиждень, нам треба цей протокол перетворити в контракт і його підписати, щоб мати стабільність і розуміння того, як ми живемо далі, як ми обезпечуємо себе. Має думати, це в короткотривалій перспективі, в середньотривалій має думати, як максимум грошей отримати, як мінімум за час цього контракту, адже його може вносити зміни. Бо не так вже й багато. 4 по 40 – це 160 мільярдів, так. І 65 – це 225 мільярдів. Це не так багато. Транспортна система може набагато більше. Це в середньотривалі. А в глобальній перспективі, навіть умовно кажучи, якщо зміниться влада в Росії, ми знайдемо порозуміння, Росія далі буде продовжувати транспорт газу, ми прагнемо до енерго... Треба про
власний видобуток, думаю. Так, і ми прагнемо до інших технологій. Опція транспортування газу, залежність від газу буде зменшуватися. Адже Європа прагне до інших, не дивлячись на збільшення енергії, яку споживають всі країни рік за роком, але все одно джерела відновлювальної енергії зараз зростають. Вітру, води, сонця і всього решта. Тому питання газу буде рік від року зменшувати свою актуальність. Російська Федерація це розуміє, на час влади теперішньої цього вистачить. Що потрібно робити в даному випадку Україні? Турбуватися, власне, на кожному етапі про свої інтереси, розуміти, з ким ми працюємо і використовувати максимум з можливого. А як взагалі глобальна ідея? Можливо, дійсно, на розумних і вигідних для України умовах передати на транспортну систему міжнародним транснаціональним компаніям на вигідних для України умовах, які почнуть інтереси України разом з Україною підстоювати проти російських інтересів. Теж дискусійне тут питання. Дякую вам, пан Владиславе, за розмову, що завітали до нас. Шановні глядачі, телефонні лінії для голосування відкриті, долучайтеся до етеру. Будь ласка, визначайте з відповіді на запитання, чи варто в Україні дозволити подвійне громадянство. Ввечері ми вже о 19:30 підіб'ємо підсумки цього голосування. Владислав Завідзінський, політолог, був нашим гостем. Не перемикайтесь, дивіться новини і зустрінемось буквально зовсім скоро, за 15 хвилин.